Містер, доброго вечора. Сьогодні команда завершила першу частину зборів. Давайте підіб'ємо підсумки двотижневої роботи. Це були два тижні важкої праці. Ми тренувалися майже щодня. Тільки один день присвятили відновленню, тож було складно. Я дуже задоволений тим, як команда працювала і прогресувала. Як я говорив, було дві мети – підвищити рівень нашої фізичної підготовки та вдосконалити деякі елементи гри – з м'ячем і без нього. Протягом цього часу я побачив багато позитивних моментів, тому дуже задоволений. Шахтар зіграв три товариські матчі під час першої частини зборів. Який з них вам сподобався найбільше і чому? Усі поєдинки були по-своєму особливими. Загалом ми провели досить непогані спаринги. І в останньому я побачив багато гарних моментів. Неможливо створювати багато шансів протистояння з таким опонентом, однак ми домінували, володіли м'ячем, і нагоди, що ми створили, мали б перетворитися на голи. Але я побачив гарний настрій, багато бігової роботи. Хлопцям було важко, адже ми чимало попрацювали перед цією грою. Часом можна помітити невелику втому. Та попри це ми боролися, тож вийшло непогано. Чому ви вирішили грати 4 тайми по 30 хвилин в сьогоднішньому матчі з Марибором? Як я вже говорив, нам слід підвищувати рівень фізичної підготовки та поліпшувати ігрові кондиції. Ми грали два тайми по 45 хвилин, а зараз робимо наступний крок – граємо 60 хвилин. У наступних спарингах буде 90. Завдяки цьому намагаємося стати ще сильнішими. Який футбол має демонструвати ваша команда? Той, у який ми граємо. Гарна позиційна гра, побудова атаки з глибини, багато рухів, атак. Це те, що ми побачили, і ми помітили деякі зміни в деталях, що дуже непогано. Як щодо планів команди на другу частину зборів, і що можете сказати про фізичну форму гравців? Наразі все добре. Ми досягли значного прогресу, стаємо сильнішими, що показуємо в контрольних матчах. Можемо домінувати без м'яча, з великою кількістю бігу, гарним пресингом. Метою другої частини є продовжувати прогресувати, давати гравцям більше хвилин і зберігати свій рівень. Напевно, проводитимемо по два матчі на день наступного тижня. Перейдемо від 60 хвилин до 90. І це також буде фізично важко. Проте є необхідним, аби бути готовим до серйозних ігор з Марселем. Thank you so much, mister. У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор ФК «Шахтар».